Вопрос Мартин к Ивану Александровичу. Вот я хотел вам задать вопрос. Вы сказали, что вы представитель трудового коллектива. А в суды вы ездили, представляли кого, когда мы с вами встречались в судах? Кто в молококонсервный комбинат детских продуктов вместе с худой девушкой? Так вы называете вещи своими именами. Вы говорите, вы трудовой коллектив. Вы представляете ТОВ Городский. Дайте дослушайте, пожалуйста. Вы представляете ТОВ. Так давайте. Я помогаю тут, Данилович. Послушайте меня. И я буду надавать каждому слово. Продолжим. Я хотіла вказати на декілька фактів. Перш за все, з червня місяця 2015 року ПАТ «Корольський молококонцерний комбінат» в особі на той момент генерального директора Ільницького було відчужено все рухоме та нерухоме майно з ПАТ. Тобто з червня місяця фінансово-господарська діяльність ПАТа призупинена. Відповідно, в подальшому всі люди були переведені. Незаконні рішення про відчуження цього всього майна.